Даною постановою з 1 липня 2012 року встановлено підвищення до основних розмірів пенсій, які були призначені до цієї дати. Дане підвищення встановлено в розмірі з 1 липня 11% і проведено його збільшення з 1 вересня 2012 року до 23% і з 1 січня 2013 року до 35%. От з 1 січня 2013 року і третій етап даного підвищення і проведений. І відповідно всі пенсіонери вже в січні місяці отримають пенсію з даним підвищенням. Загалом військових пенсіонерів у нашій області 7,5 тисяч та пенсія зросла не у всіх, кажуть у пенсійному фонді, бо 355-та постанова уряду від квітня 2012 року передбачає обмеження максимальної суми пенсій. А загалом перерахунку за цією постановою на Тернопільщині підлягало 6880 пенсійних справ. Є обмеження, яке пов'язане з грошовим забезпеченням на 1 квітня, щоб розмір, старий розмір пенсії плюс дане підвищення не перевищило розмір пенсії, який був би порахований з грошового забезпечення на 1 квітня.